мы опустим попрямимся. Пока я на месте есть. Я на пути расходим. Мы же Починаючи з 2017 року, було нараховано більше 55 найбільш жорстоких нападів і вбивств активістів по всій Україні. На жаль, ці напади не розслідуються, по жодному із них станом на сьогодні не покараний жоден замовник цих нападів. А очевидно, якщо подивитись на всі ці справи, очевидно, що вони є замовними. І ці напади не розслідуються правоохоронними органами, Національною поліцією і Генеральною прокуратурою України. Більше того, вони ці всі розслідування саботуються. І на чолі всіх цих саботажів і нерозслідувань стоять персонально Юрій Луценко і Арсен Аваков. Саме вони провалили реформу Національної поліції і Генеральної прокуратури, і саме вони станом на сьогодні несуть персональну відповідальність за всі ці напади, їх нерозслідування і саботаж. А в чем проблема с стрижкой? Есть идея такая, смотрите. Люди же проходят как? Мы проходят, ну они же самые высокие. Мы обмотаем выше, чтобы они могли проходить. Просто выше обмотаем. Чудово. Реально выше. Да. Слухаем вашу аргументацию. Да. Все, давай. Не чіпайте, це адвокат. Адвоката ви чіпаєте. Ви адвоката не чіпаєте. Ну от на що ви це робите? Ну що ви робите? Ви вищого ламаєте? Це ви ламаєте. Що проблема? Ви зараз ламаєте флагшток, поліція. Ну що, дитячий судок. Не провокуй. Дитячий судок. Що ви робите? Поліція, блин. Аваков скоро піде відставку. Аваков, не бійся ленточки. Що ж ти перес такий? Аваков, ленточки не бійся. Ленточка не кусається. Аваков, такий пер. Боже, що ви робите? Отлично. Давайте, так бийте вже газом, хлопці, газом, ленточка. Мусор молодий! Що ви його затримали? Затримання! Причину затримання! Ми все одно подобаємо! Грудник, хто його затримує? Чого ви його затримали? Причину затримання! А де ще Бунін? Там, біля дверей! Аваков, ти майонезна баночка, ти стрічки боїшся! Ви бачите в шоломах і ви кричати боїли, так? Аваков! Ти боявуз! Аваков! На що ви нам така поліція, якщо ви стрічок? Не плач, мали, все хорошо буде. Поліція діалогу. Шановний, ідіть, знаєте, що його затримали. Ідіть поліція діалогу, ідіть поспілкуйся. Чого його затримали? Все, виходить, спокійно. Все, виходить, спокійно. Ви хотіли спокійно, а що зробили? Вам проблема була в Луценко? Луценко мозгом больше. А що це таке? Обнесемо поліцію. Я приму ленточку до флагштока, на якому прапор МВС, ми хотіли обмити просто місце. Ми це робили генпрокуратуру. Аваков боїться стрічок, це поза межами здорового глузду. Арсен Аваков і Юрій Луценко, як люди, які очолюють правоохоронні органи ключові Національної поліції,
поліцію, Генеральну прокуратуру, які здійснюють розслідування і процесуальне керівництво у справах, вони є відповідальними з політичної точки зору і з точки зору правової за нерозслідування, неефективне розслідування нападів на активістів, ну і, власне кажучи, щодо корупції. Подарунок з дуже чіткою вимогою. Ми хочемо, щоб він пішов з посади. Ми вважаємо, що він робить токсичним це відомство і цю будівлю. Ми вважаємо, що він є небезпечним на цій посаді. Не тільки для активістів, але й для нас всіх з вами, українських громадян. І тому ми вимагаємо його добровільно піти в відставку і не лишатися на цій посаді. Ми дуже просимо вас, передайте йому ось це звернення, рахуйте це як звернення громадян. Дякую. Ось, і...